Наразі на мапі бомбосховищ Одеси відображено 208 звичайних та 135 протирадіаційних бомбосховищ в різних районах міста. Як запевняють в департаменті муніципальної безпеки, в разі виникнення необхідності відповідальні повинні забезпечити вільний доступ до сховищ. Проте, наскільки легко до них потрапити, дивіться далі в матеріалі ведучого оперативного штабу Катерини Фуглевич. Бомбосховище. Подумати тільки, що ми взагалі будемо про це вести мову. І наскільки це стає актуальним. За законом, захисна споруда має зберегти життя городянам та забезпечити їм укриття у разі небезпеки. І для таких цілей звичайний підвал навряд чи підійде. Зазначу, що для заміни систем вентиляції та фільтрації повітря у міських бомбосховищах Одеська мерія звернулася до Ради національної безпеки та оборони. Наразі в Одесі налічується 353 таких об'єкти, з яких 85 перебувають у комунальній власності. Ще у 2014-15 роках їх наче провели до ладу, але термін придатності систем минув. Ось що кажуть самі одесити з приводу доступності до укриттів. Стараються жити Одесі. І тут є бомбосховище? Є. А скажіть, де можна його знайти і як туди потрапити? Ну, ключі в мене є, але дозволу руководства, мабуть, треба спитати. А хто керівництво? ЖЕК? Ні. Державний університет інтегральних технологій зв'язку. Це лаз, аварійний лаз, що якщо цей вот, щоб можна було отсюда провести евакуацію. Угу. Пойдемте і спеціальне поміщення із спеціально звичайні для того, щоб можна було тут знаходитися. Вітра від електричества працює і від ручна. Ось видите, я вам покажу. Ну, далі не буду. Розкажіть конкретніше, фільтрація, ось система, коли мінялася і взагалі наскільки вона працює? І... Вона 100% в робочому стані, фільтра періодично міняються. Я зараз, діло в тому, що чоловік, який відповідає за це все, він зараз, к сожалению, в відпустці знаходиться. Значить, мені доложено, що вона повністю в бойовому готовності, все, фільтра в робочому стані, все в робочому, тобто, в случае, якщо якісь у нас дії, значить, в течение, не знаю, сколько там по нормативам, но там 2-3 минуты сюда может спуститься, по-моему, 40 человек и здесь находиться до того момента, пока не будет сказано, что уже безопасно можно выходить. Найбільше бомбосховище в Одесі вміщує 1200 людей і знаходиться в будівлі нової мерії на вулиці Косовській. Судячи з карти, найбільше бомбосховище у центрі міста. Вони розраховані на 80 та 200 чоловік, десь приблизно так. Дуже багато відміток про наявність укриттів у Приморському районі. А ось на селищі Котовського карти показують наявність лише двох притулків у будівлі Суворовської районної адміністрації. За адресою проспект Добровольського, 106. Та за адресою вулиця Героїв оборони Одеси, 84. Тож розуміємо, що з бомбосховищами на карті наче все добре, але насправді в реальності все не так. На полігоні Алібей стартували стрільби. Вони триватимуть майже 3 тижні та випробуватимуть дослідні зразки нового озброєння. Стрільби проходять біля Тузли, заявили у Білгородністровській райдержадміністрації. На час стрільб рух до морської коси в районі Лебедівки обмежить, а при виявленні уламків знарядів, боєприпасів чи безпілотників в адміністрації просять негайно повідомити про це.